Тут є хижа наша, а тут є, розумієте, вишка. Вони поклали вишку нашу, вони клали тут без дозволу. Голова колгозу поклав таке указання, йому щось там якісь гроші дали, та він то, розумієте, дав, краще був колгоз. Та він то дав все покласти. Ми говорили Києм старим, то і директори були, і якісь усі люди, розумієте, сильні. Далі то заберуть, все мене тягло. Дуже багато людей хворіє. Всякими медичними захворюваннями, на раки, на все остальне. Як оту поклали вишку туй, у мене почали спіру голова боліти, потім давлення, і дістала астму, вже все, а серце страшно було. Якби її вже і взяли вудці, бо вона дуже велику шкоду робить. Оті люди, що там клали, кажуть, все вам буде нездоров'я. І ми тепер усі почувствовали, ціла вулиця, уж нас здоров'я не є. У мене рано стало давлення 240 на 130. До 11 годин таблетки п'ю, обим щось гарно робити. Я от коли тут живу, в мене постійно голова болить, постійно давлення є. Дуже сильний тиск на голову. Будьте добре, заберіть тут вишку. Смертність у нас дуже велика. 110, 112, 115. Коли у нас умирало 50, половина 100. Смертність велика. І дуже зросла якраз в онкологія. Вона вже там стоїть не перший рік, ніяких скарг не було. Скарги виникли, от, ну скажімо, в межах року. Ми її розглянули, направили в інстанції дали відповідь. Все, як у термінах, у робочому порядку. Тепер зачитаємо на сесії відповіді. І найрішаво, якщо громада знаходить півмільйона грошей, або готова, наприклад, на протязі місяця-два виключити Київстар і не мати покриття, все одно. Або друге, значить, знаходити, що то є незаконно, і за рахунок Київстара рішати всі питання.